Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Іспанський та французький художник Пабло Пікассо якось сказав: «Мистецтво змиває пил повсякденності з душі. Тож не припадаймо пилом після новорічних свят і рушаймо в карколомну мистецьку подорож». Сьогодні трохи про образотворче мистецтво, трохи музики, ну і здебільшого про танці. Тим більше, що в гості ми запросили Тетяну Житницьку, засновницю школи лайф-танго, і, власне, про життя у стилі танго з неї поспілкуємося. Поїхали! Нещодавно у Запорізькому обласному художньому музеї відкрилася виставка Дмитра Ціпунова «Простір емоцій». На ній представлено 88 творів автора, який той створив за 5 років. Про те, як команда Суспільного потрапила у світ абстракції, дивіться у нашому наступному сюжеті. В Запорізькому обласному художньому музеї відкрилася виставка абстрактного живопису «Простір емоцій» Дмитра Ціпунова. Автор творить абстрактне мистецтво, а жанр, в якому працює, називає безпредметною образотворчістю. В експозиції художник представив 88 картин, які створював протягом останніх 5 років. Абстракція – це повна свобода. Тут кожен має право обирати те, що йому до вподоби. Тут немає сценарію, заздалегідь прописаного автором. Тут конфлікт створюється між плямами, квітами, фактурами, знову-таки, тональністю. Тобто ось вона. П'єсу може глядач сам собі написати в процесі перегляду картини. Зритель сам собі написати в процесі просмотру картинки. Ця назва мене наштовхнула на думки про простір, про те, як простір виникає в картинах, про те, який простір є в картинах абстрактних, як він живе і існує сам по своїх, за своїми законами, які нам, може, не дуже зрозумілі, але дуже логічні це закони, це можна бачити все в творах Дмитра Ціпунова. За словами пана Дмитра, роботи, представлені на виставці, доповнюють та впливають одна на одну, таким чином створюючи одну цілісну композицію. Для досягнення об'ємного ефекту автор використовує разом із живописом різні фактури, як то пісок, мотузки або ж цвяхи. До речі, окрім картин, на виставці представлені також інсталяції з цвяхами. В цих роботах дещо прослідковується стиль представника оптичного мистецтва німецького скульптора та художника Гюнтера Юкера. В цілому, звичайно, натяки на Юкера присутні. Тому що, ну це ж незабутні товариш. Як же без Юкера? Ну ось в цьому випадку, у Юкера там же зовсім інша методологія використання цвяхів. Вони у нього всі рівненькі, всі пряменькі, всі новенькі, утворюють ряди. А тут навпаки жахливий цвях. У мене пічка, буржуйка така була. Я в неї загрузив дрова, розпилений паркан, і потім разом із золою ось такі красиві цвяхи звідти вийшли. Мені шкода було викинути або здати на металобрук, тому я їх використав, а потім паяти. Ось, скажімо так, від розплавленої сталі до такого вже ржавого цвяха. У нього така доля довга, його спочатку зробили, потім продали, потім забили, потім він поіржавів, потім його хтось вийняв. Ну, майже як у людини. Почти як у чоловіка. Коли я побачила ці роботи, мені здалося, що художник нам дарує свято. При чому, що свято не таке якесь офіційне, а свято якесь таке хатнє, якесь таке, яке буває серед таких людей, які дуже добре знають один одного. Хоча ці роботи якраз таки і розповідає нам про автора, і автор, викликаючи емоції, коли ми дивимося на ці роботи, він якраз долучає нас до цього свята. В своїх абстракціях автор свідомо відмовляється від зображення реального предметного світу. Він своїм живописом не дає відповідей, а лише натякає, тож радить хвилин на 10 зупинитись біля картини. На його думку, це допоможе глядачеві побачити щось співзвучне з його станом душі. А ось намагатись залізти в голову автору картин – марна справа, адже абстрактне мистецтво – це не тільки свобода творчості для художника, а й свобода розуміння цієї творчості тими, хто їх споглядає.
Отже, повертаємося до студії, і сьогодні до нас завітала Тетяна Житницька, викладачка та засновниця школи аргентинського танго «Лайф Танго». Вітаю вас, Тетяно. Добрий день. Доброго дня. По-перше, розкажіть, як ви взагалі прийшли до танців і чому обрали саме танго? Ну, взагалі, всю життя танцюю, скільки себе пам'ятаю. В дитинстві була гімнастика художественная, а потім танці різні всякі. І з мужем ми познайомились теж на танцях. Це були бальні танці для взрослих. І коли другого дитину родила, він чуть-чуть подрос, і ми вирішили так досуг свій скрасити. Увиділи об'явлення, пішли на танці. Ну і як-то сложилось, понравилось. Що таке танго, ну, хоча б візуально, там аудіально, всі більш-менш мають якісь уявлення. Але танго – це ще й певна філософія. В чому вона полягає? Філософія, звісно ж, є. Даже це, можна сказати, такий пласт культури. И она в том, чтобы можно было танцевать и общаться с любым человеком. И, наверное, это еще и про отношения мужчины и женщины. То есть в танго возвращаются вот те социальные роли мужчины и женщины, которые были когда-то давно, до этой цивилизации. Ну и, наверное, позволяет вернуться в тело, вернуться к себе. Розкажіть трохи про саму школу. Як ви прийшли до того, що не тільки хочете просто танцювати, а і викладати? Ми учились у преподавателя з Дніпропетровська. Тобто він приїжджав два рази в неділю. В якийсь момент йому це перестало бути можливим, і у нас вийшло, немає школи в місті. І ученики вже стали тоді відкривати школи, і от ми теж з мужем вирішили відкрити школу, просто для того, щоб, во-первых, тренуватися самим, тому що так себе не заставиш, а во-вторых, щоб увеличити танго-сообщество, щоб нас було більше, було з ким танцювати, щоб розвивати. Танго – це якась певний пул, певна кількість рухів. Чи є якісь фішки, які дізнаєшся нові там з обміну досвідом? Чи от навчився і все, можна танцювати з ким завгодно? От ви правильно зараз задали вопрос, а нет конца. Безконечна глибина, можна безконечно вчитися. Ну, вчитися, мабуть, більше не новим движенням, а новому способу взаимодействия или даже более глубокому способу взаимодействия. Потому что танго отличается тем, что мы не заучиваем движение. У нас движение там шаг вперед, шаг в сторону, шаг назад, поворот. И только комбинация вот этих всех вещей рождает какие-то там композиции. Но это импровизация. То есть вот умение импровизировать, умение услышать партнера, вот этому мы учимся все время. Тобто ви не вивчаєте якусь комбінацію рухів, там танець, 5 хвилин танцюємо ось це. Все повністю імпровізаційне. Ну, звісно ж, для того, щоб навчитися, ми даємо якісь комбінації, різні, щоб у чоловіка було представлення, як можна. Це як словарь от, в англійському. Але вже на мелонге, коли вже є цей словарний запас в голові, можна зробити танець. І це чудесно. Когда вот рождается этот танец, когда это не одно и то же постоянно, там, последовательность движений. Особенно это для партнерши интересно, потому что она-то не знает, что данный партнер конкретный будет сейчас изображать. Для мене це просто якось космічно звучить. Тобто партнер повністю задає весь тон танцю, правильно? Совершенно верно. Партнер із Запоріжжя і партнерка із Буенос-Айресу знайдуть між собою спільну мову? Легко. Якщо один і другий вчились танго, вони легко станцюють. От ми тільки приїхали з фестиваля, це найбільший фестиваль во Львові. 900 учасників було зареєстровано. Огромний спортивний зал украшали під це діло. І там були люди із дуже різних країн, багато із Європи, але і були із Штатів. Із Японії, із Китаю, і з усіма ними ми танцювали. Різниця шкіл відчувається? Ну, от
Буває таке, що думаєш, боже, що він від мене хоче, ну, от веде і не розумієш, як себе поводити. Це не від школи залежить, це скоріше залежить від конкретно від чоловіка, від його техніки, від його длительності навчання. Тобто, як правило, якщо чоловік недавно танцює, то йому складніше, да. От того, як він з тілом своїм взагалі дружить, не дружить. Школа мало на це впливає. Ну, хоча є, звісно, школи, де більш понятно, да, де менше. Ну, в принципі, понять можна при желанні любого, зовсім любого. Потрібен якийсь танцювальний досвід перед тим, як, ну, приходиш займатися танго? Наверное, лучше нет, потому что танцевальный опыт, он полезен для, в принципе, для того, чтобы что-то исполнять. Но в танго очень специфический танец, в том плане, что нужен контакт, и нужно быть, наоборот, расслабленным больше, чем напряженным. И опыт может мешать. Опыт единоборств хорошо помогает. Опыт танцев кому-то помогает, кому-то нет, по-разному. Наскільки я розумію, танго – це більше потанцювати в себе, чим, ніж для, да, для загалу, так? Да. Скільки приблизно людей зараз займаються у вашій школі? Ну, от я так викидувала, в двох групах порядка 40 чоловік. Ну, вони там можуть приходити, уходити. Є такі, які там можуть уйти там на год, потом опять вернуться, но если уже застрял, то как бы все время тянет, даже если нету времени и возможности, люди ищут эти возможности. Ви як викладач вже досвідчений, мабуть, вже для себе якісь визначили групи людей, якісь якості, які людей приводять в танго. Хто зазвичай приходить? Ну, во-первых, это такие очень активные люди, которые, в принципе, интересуются всем. Все мастер-классы, там, какие-то, там, музыка, пение, вот, и почему бы и не танго. А во-вторых, это люди, которые, может быть, не очень общительные и ищут здесь общение. И как раз танго – это такой танец интровертов, на самом деле. Много людей таких не слишком общительных приходят, потому что вот на милонге можно ни слова не сказать вообще за всю милонгу. То есть мы молча стали в пару, молча разошлись, если не хочется говорить. Если хочется, то пожалуйста. Поэтому очень-очень разные люди. И разные профессии, вот это интересно. Но очень много людей талантливых в других сферах, очень много интересных собеседников. То есть это, как правило, люди, которые интересуются вот другими еще сторонами жизни. Люди, які от щойно прийшли, як вони долають зніяковілість оцю від «треба стати з кимось в пару і танцювати», як це? Зачастую сложно. То есть бывает, что человек там несколько месяцев просто привыкает находиться среди людей, а обнять другого человека многим бывает сложно даже через год. То есть это, опять же, зависит от каких-то личных качеств, от прошлой жизни, естественно, от того, кто вас окружает. Но если человек таки остается, несмотря на то, что сложно, то меняется это все, люди становятся более открытыми, могут обнимать, наконец-то, других людей. И тогда уже могут идти на милонгу, там, к совсем незнакомым людям. Милонга что это? Милонга – это вечеринка танго. Такие вечеринки проводятся в любом большом городе, по всему миру. То есть можно там приехали попутешествовать или в командировку, нашли там в интернете, где милонга. И в Запоріжжі також є. В Запоріжжі теж, да. Тобто якраз у вас навчаються, щоб на цю мілонгу потрапити? Да, це наша цель. Ми не на сцену. Нам на мілонгу. Танго сольним може бути? В смысле, один чоловік? Угу. Ну, как бы это противоречит вообще, как бы противоречит. Ну, от, наприклад, такий інтроверт, що не може ніяк. Ну, тогда, наверное, йому не в танго, да? Потому что это все-таки про взаимодействие. Парами сімейними приходять? Да. Часто приходять, опять же, з цілею там как-то разнообразить свой досуг. Иногда приходят с целью улучшить отношения,
там, ну, как-то так, интересно бывает. В ході там занять, в ході мілонги пари міняються, чи от можна стати з однією людиною танцювати весь вечір? Це по желанию. То есть, конечно же, принцип танго – это смена партнеров. Потому что в этом и состоит интерес. Два незнакомых человека могут создать какой-то красивый танец. Но если люди не хотят, такие бывают, и на занятиях у нас бывают, не хотят меняться. Это может быть временно, может постоянно. Ну, это дело каждого личное. Ревнощі якісь виникають? Тоже бывает, и даже уходят из-за этого. То есть вот семейные пары, несколько у нас уходили, именно потому что вот именно женщины относятся не очень хорошо к смене партнеров, а мужчины вроде как и не против, вот, и они уходят просто. Як і зазвичай, у всіх соціальних танцях чоловіків менше, жінок більше. Да, совершенно верно, так і є. Як це долається? Хтось чекає, чи жінки танцюють одне з одним? Ну, на заняттях ми становимося в однополої пари, тому що для того, щоб навчитися, по большому счету, не важно, хто перед тобою, мужчина, женщина. Это про взаимодействие. А там девочки стараются, конечно, найти там какого-то партнера. Там даже объявления давали на какие-то сайты и приводили. То есть всякие способы, там, соседей, сослуживцев, братьев, кого угодно пытаются приводить. Чому чоловіки не танцюють? Ну от ви мені скажіть, чому вони не танцюють? Ну, не знаю, я танцюю іноді. Ви танцюєте? То добре. Как правило, озвучивается следующее. Это не мое. Мужики не танцуют. Мне нравится больше футбол, бокс. Ну, это, скорее всего, стереотипы о том, что это не мужское. І ці стереотипи сложно преодолеть, сложно очень. Ну от насправді об'єктивно бувало таке, що от людина прийшла із будувала якусь стінку навколо себе, ні, я танцювати не буду, а потім лишилася і все їй подобається. Да, таке буває, ну це тоді заслуга женщини. Тобто ця женщина должна привести, не знаю, там іноді приводили проспорил, іноді чого-то там очень просила. И бывает таки, да. То есть нужно, чтобы понравилось. То есть нужно какое-то время, чтобы мужчина побыл в этом, пока ему понравится. А импровизация, она всем доступна? Все ж таки, якщо це якийсь там вид танців, ну я як собі уявляю, мені важко взагалі уявити, як це, ти не знаєш, що далі робити, це не якийсь вивчений танець. Як це взагалі? Ну от є якась послідовність рухів, як відчуває партнерка, що хоче від неї партнер? Ну, к этому приходят постепенно, вот к импровизации. По поводу, как слышит, ну, это пробовать надо, как слышит. Это реакция на тело партнера. То есть мы взаимодействуем через объятия, через руки. И если закрыть глаза, кстати, слышно очень здорово. Партнерши учатся часто с закрытыми глазами. То есть мы начинаем это с шагов, просто шаги. И даже на одних шагах можно танцевать, кстати говоря. У нас есть музыка, ее можно интерпретировать даже с этими шагами, с разной скоростью, с разным ритмом, с паузами где-то. Это уже будет танец. А по мере уже опыта накапливаются какие-то еще возможности, и тогда будет импровизация. Ну, це не секрет, мабуть, що у якісь хобі люди приходять не тільки із цікавості, а щоб подолати якісь певні там свої проблеми. З чим дозволяє танго, з якими проблемами попрощатися? Ну, наверное, это индивидуально, конечно же. Ну, вот с боязнью близости, конечно же, с проблемой недоверия. Возможно, научит кого-то договариваться. Потому что ведь мы взаимодействуем в танце точно так же, как мы взаимодействуем в жизни. Если в танце получится, наверное, это можно перенести и в жизнь как-то. То есть абсолютно рад. Каждый свое, наверное, будет решать однозначно. Ви сказали, що десь приблизно 40 людей у вас в школі навчається, є ще кілька шкіл у Запоріжжі. Дві, да. Вони взаємодіють?
Ну, однозначно, на мелонгах мы все встречаемся, то есть нас не очень много, поэтому мы все друг друга знаем. То есть, да, конечно, есть такое. Тобто це така певна співдружність, яка... Да, це секта, да, така. Постійно спілкується. Совершенно верно. Якось вік має значення? Ну, до 18 я не беру. Ну, просто потому что, чтобы претензий потом не было от родителей, а после 18 любой возраст, пожалуйста. Чому? Оце цікаво. Які можуть бути претензії? Ну, все-таки діти, а у нас об'яття, може бути, з дядьками, може бути, з дедушками. Ну, як би, а родителі потім чого будуть говорити? Тобто, все-таки ми, це взрослий танець, і поэтому работаємо со взрослими. Розуміло. Дякую вам, Тетяно, за цікаву розмову. Ну, і подумаю, можливо, захочеться і мені дізнатися, що таке от імпровізація насправді. Дякую вам. Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікавеньке. Від танго перейдемо до інших соціальних танців, тим більше, що нещодавно ведуча нашого ранкового шоу Василина Гав'як вчилася, як правильно танцювати вальс. Спробуємо навчити і вас. Телеглядачі та телеглядачки каналу UA Запоріжжя, вітаємо вас у нашій новій рубриці, в якій я вчитимусь танцювати. Мені допомагатиме в цьому, наставлятиме та навчатиме хореограф Микола Новотарський. Тож розповідайте, що ми сьогодні будемо вивчати. Сьогодні ми розпочнемо з повільного вальсу. Розпочнемо з базових фігур, як квадратик та великий квадратик. Надалі ми будемо вивчати більш складні кроки, як 18 кроків. Отож, розпочинаємо. Прямо зараз. Розпочинаємо з фігури правий квадрат. Для того, щоб розпочати нам рух, потрібно зробити крок з правої ноги. Після цього ми збираємо ноги разом. Після цього я піднімаюся на подушки і роблю крок в сторону, вліво. І знову ж таки збираю ноги. Тепер я рухаюся назад. З лівої ноги іду назад, приставляю ноги і також піднімаюся на подушки для того, щоб зробити крок вправо. І збираю ноги. Ось така проста фігура. Переходимо до другої фігури. Великий квадратик. Робимо крок вперед правою ногою. Далі робимо крок вперед лівою і повертаємося спиною. Далі робимо крок з лівої ноги. Збираємо ноги. Робимо крок в сторону з правою. Збираємо разом ноги. Після цього знову ж таки повторюємо все спочатку. Робимо крок з правої ноги. Збираємо з лівої. Повертаємося. Робимо з лівої, збираємо, в сторону, зібрав. На цьому ця фігура завершується. Ось і завершився наш урок, проте це всього-навсього перші кроки до великого танцю. Тож не бійтесь і танцюйте разом з нами. До зустрічі! Ну і на цьому у нас майже все. І перед тим, як попрощатися з вами, покажемо вам фрагмент квартирнику гурту «Каріотайп», який був записаний прямо тут, у студії Суспільного. Повна версія скоро в етері, дивіться. Ну, а ми з вами прощаємося. Па-па!